Національна екосистема для вивчення та тестування рівня володіння англійською мовою з'явилася в Україні. Програма покликана підвищити рівень знань та має зробити англійську більш вживаною в нашій країні. Тим паче вже створено законопроєкт про англійську як мову міжнародного спілкування. Урядовці насамперед хочуть організувати системне навчання вчителів шкіл та учнів. Ця система є безкоштовною та доступна для всіх співвітчизників, незалежно від того, де вони зараз перебувають. Працюватиме система і після завершення воєнних дій, так запевняють в уряді.